І запрошую до слова народного депутата України Юрія Дерев'янка. Юрій Дерев'янко, партія «Воля. Рух нових сил». Шановні українці, шановні журналісти, я щиро вітаю вас із святом вишиванки, із святом українського духу, української традиції, української культури. І дуже прикро те, що сьогодні у такий хороший день вишиванки парламент подарував українцям зраду вищої проби. Депутати із трьох разів не змогли проголосувати за постанову, яка запроваджувала санкції проти Януковича і найближчого оточення Януковича, яка б давала можливість Раді національної безпеки і оборони впровадити ці санкції. І мова йде про тих найближчих посіпак Януковича, таких як Захарченко, Азаров, Клюєв, Табачник, Курченко, Арбузов, Клименко, Фірташ. Всього 21 прізвище. Це ті, хто фінансували, прикривали, організовували всі оборудки. Це ті, хто вбивали наших мирних громадян на Євромайдані. Це ті, хто грабував Україну. Це та банда, яка намагалися звернути Україну з європейського напрямку розвитку і вернути в якийсь азійський. І проблема полягає в тому, що сьогодні, у такий прекрасний день вишиванки, не голосували за цю постанову опозиційний блок. Але це не проблема, це п'ята колона Кремля, і це зрозуміло. Проблема в тому, що не голосували за цю постанову представники блоку Петра Порошенка, це фракція президента України. Дуже прикро, що не голосували інші наші представники з інших демократичних партій. І тут є кілька питань. Перше питання – це чому цей список такий короткий? Чому в цьому списку ми не бачимо Ахметова? Чому в цьому списку ми не бачимо Льовочкіна? Чому в цьому списку ми не бачимо Бойка? Чому не бачимо Вілкула, Кернеса, інших тих всіх, хто організовував тітушок, організовував побиття наших громадян на Майдані, хто грабував Україну? Але найголовніше – це те, що постанова 5350, яка називалася про заходи захисту національних інтересів, національної безпеки, суверенітету і територіальної цілісності України, протидії терористичній діяльності, так і не змогла набрати достатньої кількості голосів. Вона не могла набрати достатньої кількості голосів у парламенті постмайданівському, після Революції Гідності. Вона не могла набрати достатньої кількості голосів серед депутатів, яких ми, громадяни України, обирали після тих кривавих подій Майдану. Я хочу, щоб кожний виборець сьогодні подивився на ці ганебні голосування, які тричі ставилися на голосування, подивився уважно на кожного свого депутата, як його депутат проголосував. Як проголосувала та політична партія чи сила, яку свого часу після Майдану кожен наш українець підтримав на цих виборах. Дуже прикро, що сьогодні Верховна Рада показала те, що вона практично вичерпала свій конструктивний потенціал. І такими голосуваннями, такими діями Верховна Рада ставить себе в той стан, коли вона не може так далі працювати. Коли вона має йти на перевибори, коли вона має оновлюватись, коли вона має очищуватись і не творити таку ганьбу, яку сьогодні було створено за рахунок БПП, інших представників демократичних партій. І я хочу, щоб сьогодні всі громадяни України подивилися уважно і написали смс кожному своєму депутату, за який вони голосували. Подяку тим, хто голосував «за», і абсолютно не подяку і зовсім інші слова тим, кого вони обирали і сьогодні не голосував за цю постанову. Щиро вам дякую і слава Україні!